бути віддані єдиній, незалежній Україні та своєму народові. Наполегливо оволодівайте морською наукою і практикою. Пробіжіть ім'я моряка. З пошаною носіть це почесне звання. Будьте вірними загальнолюдським ідеалам і цінностям. Завжди пам'ятайте, що для кожного з нас Україна понад усе. Любіть нашу академію, бережіть її традиції, примножіть її славу і честь. Завжди пам'ятайте, що саме тут ви отримали можливість стати до вас славетних капітанів, старших механіків, електромеханіків. Дорогі друзі, у знаменний день ваших посвятих курсанти вручаємо вам цей наказ і бажаємо успішного подолання всіх ризиків і підводних течій, які будуть зустрічатися на вашому нелегкому шляху до моря. Вітаємо вас зі святом здійснення мрії! Ми – молоде поповнення Херсонської державної морської академії. Вступаємо до вас, курсантів, на священному березі славетного Дніпра. Перед державним прапором України і знаменом академії, перед обличчям старших товаришів, наших рідних і близьких, розумом і серцями присягаємо на вірність українському народу, морю та традиціям нашого навчального закладу. Для мене! Ми клянемося наполегливо володівати знаннями, стати фахівцями морської справи і гідно нести прапор єдиної рідної України по морях і океанах планети. Клянемо! Ми клянемо зберегти у пам'яті та гідно продовжувати славетну історію України, надбання флоту і нашої рідної альма-матер Херсонської державної морської академії. Ми клянемося відповідальною працею, сумлінним навчанням і зразковою поведінкою домогтися поваги свого колективу, рідних і близьких, херсонців і українського суспільства. Клянемо! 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 Курсантам, першокурсникам Херсонської державної морської академії Давиду Леонтьєву, Олександру Царевичу та Ігорю Філімонову джойси одягає президент України Петро Порошенко. Увага! Рухайся! Групу побладаних київ пожани від імені президента України очолює курсант 222 групи бригадир В'ячеслав Сергійович. Далі колец, а далі кінці. Доволі вова. Руч! Голова наприготується болеть. Усі ми знаємо, наскільки дорогимся на нас вечний час сьогоднішніх курсантів і майбутніх поляків. В академії безпеки життя зараз курсанти старших курсів демонструють боротьбу за виживання на морі в екстремальних умовах. За наказом капітана і керівництвом інструктора СНБЖС вони залишають судно гідрозаморозчуба. Емоції були просто феєричні, можна сказати. А чому я став моряком? Тому що я хочу бути фінансово незалежним. Ця професія оплачується дуже добре і мені сподобається. Я пішов по сімейним традиціям, у мене дядя моряк. Мені подобалася ця професія, я пішов сюди. Ну, коли одягав гюйс президента, це було дуже непередаваємо. Ощущення просто зашкалювали. Моряк – це путешествие по різним странам. І взагалі я люблю все, що зв'язано з морем. Гордість. За сина. Президент вручив йому гюйс, якщо ви там бачили все. Ну, не знаю, емоції переповнюють, нема слова у мене, що сказати. Я дуже радий, що він поступив сам на бюджет, без ніяких. Так що, гордість. Ні, як курсанту, звісно, понравилось. Тому що це новий набір, це завжди добре, коли юні пацани поступають, тобто у них є якийсь життєвий путь. Це дуже класно, що к нам приїхав президент. Вперше за, вообще, наверное, вперше за все посвящення к нам приїхав президент. Звісно, дуже було приємно всьому колективу, всьому учебному, всім курсантам було приємно.